Так, сьогодні у нас такий релакс буде. Доброго здоровечка. Доброго здоровечка. Чемпіони, привіт. Привіт всім. Хто не спить, хто спить, просинайтеся. Сьогодні у нас такий момент натхнення. Декілька повідомлень отримав щойно. Прийшов з наших друзів. Від наших друзів і отримав повідомлення. Дуже цікаві і одночасно трішки плачевні. Ну, тобто багато хто хоче дуже швидко отримати результат. Я не виписував, навіть не встиг виписати всіх запитань, які будуть, в принципі, актуальні для вас, для всіх інших. Сьогодні буде 5 запитань і додатково будемо обговорювати ті повідомлення, які прийшли до мене в приват. Друзяки, як мене чути? Поставте, будь ласка, плюсики, якщо мене чути добре. Буду вдячний вам. Чи техніка не підводить? Як ваш день пройшов? Як неділя, чемпіони? Як погода в нас у Львові? Добре чути, значить, там? Чудово. Надіюсь, хейтери теж прийшли, буде веселіше з ними, то без них якось не дуже. Друзяки, давайте так. Спочатку коротко експресом відповім на питання, які присутні. Якщо ви маєте якісь запитання по фітнесу, пам'ятайте, давайте зразу представлюсь, можливо, хтось перший, тому що зараз дає активна реклама аккаунту. Мене звуть Ростислав Романів, сам я трансформовуюсь виключно натурально. І що таке натурально? На продуктах, які дає нам Бог, природа. Дякую за це. Також останній проект повністю був натуральний, натурашко, трансформація тіла, де мені вдалося набрати 3 кілограми чистого м'яса, виключно на продуктах, що доводить мені, в першу чергу, моєму дієтологу, що не потрібно вживати ні протеїну, ні ПЦА, ні креатину в обов'язковій формі. Те, що вам нав'язують, це все брехня ззовні. Тому хочеш скинути, будь ласка, можна це зробити без додаткових добавок. І ті, хто хочуть на тобі заробити гроші, вони будуть говорити, чувак, ти як, ти не зможеш, протеїн дозволить тобі втримувати баланс, інсулінову чутливість. Це брехня. Можна все зробити на продуктах. І сьогодні хочу відповісти на запитання, які десь будуть доцільними. Я включив лампочку, я не знаю, чи мене дуже добре видно, в мене деколи підсвітка блимає. Ну, тобто, коли йде світло неповноцінне, та від комп'ютера щось блимає. Міняється сенсор, тобто в телефоні, і мене, то я вас добре бачу, то я вас погано бачу. От дивись, даун прийшов знову. От, давай так, рахітику. Чи ти відносишся до всіх рахітів, чи ні? Дмитрій92, напиши, будь ласка, аргументи, бо ну, більшість рахітів таких, як ти, просто напишуть, а потім десь свалюють. Без аргументів я навіть не знаю, чому саме от ти там мене називаєш так. Це дуже цікаво. Якщо не напишеш, ну, буду тебе просто блокувати, та й все, щоб ти не смердів більше. Так. Друзі, знаєте що? Приїхавши в Іспанію, я взагалі ніколи не знав, що таке хумус. Хумус – це такий, типу, як наш горіх. Ну, не горіх навіть, а це бобові, але вони так припідняті, типу, от для дієти, так? Це бобові для дієти. Мене запитала жіночка про хумус, чи я взагалі його споживаю, як я до нього відношусь. Насправді, в Іспанії його тут дуже багато. Я думаю, там хумус. Виглядає він неприємно, це якісь такі кульки товстенькі, такі як наш горох, тільки в 5 разів грубший. Та там дуже багато протеїну, та там дуже багато всього, тільки я не бачу повноцінного складу амінокислот. Ті, хто хочуть якихось здобути форм, пам'ятайте, ви повноцінних амінокислот маєте доставити в організм. Тому що, скільки я знаю веганів, скільки я знаю тих, хто переходить повністю, просто поки що на вегетаріанство, так вони ще не стали веганами, в них паляться м'язи. Ти якийсь дурний, чесно, ти трішки. Дмитрій, дякую. Ну, дивись, такі аргументи, як ти говориш, ну, я думаю, що тобі варто ще більше повчитись якоїсь конструктивної логіки, напевно, тому що от те, що ти написав, чесно трішки. Що це означає чесно трішки? Ти або навчись нормально писати, або не пиши просто такі речі людям. Ось, тому що зараз всі зрозуміли, що ти дебіл. На жаль, вибач, ну так виходить.
Так, значить, на рахунок хумусу, так? Я хумус ніколи не споживав, наш дієтолог ніколи нікому не прописував. Люди інколи беруть за продукт якийсь ідеал. Вони кажуть, вау, оце ідеально, оце класно. От я оцим буду їсти і на цьому буду худнути. На жаль, ти не будеш худнути лише жиром. Люди думають, що в них буде спалюватись жир. Уявляєш собі, от вони просто беруть і кажуть собі, я буду це їсти, в мене буде спалюватись виключно жир. Но твій організм так ніколи не буде відпускати твій жир. Пам'ятай, організму як важко накопичувати жир, так важко його потім віддавати. Але з м'язами навпаки. М'язи важко, але легко йдуть. От коли ти не будеш давати повноцінних елементів, будеш, наприклад, тренуватись виснажливо, як ти бачиш мотиваційний блог, і там тобі кажуть, давай, вали, йди, тренуйся, ти що, ти схуднеш, давай, тримай форму. На жаль, це буде призводити до того, що ти будеш втрачати м'язові об'єми. І скільки я знаю людей, які схуднули, вони себе не люблять такими, як вони схуднули, так? Вони були товстими, вони себе не любили, тому що, їм не подобалось те, що в них є зайвий жир. Вони схудли, їм не подобається те, що вони виглядають дрищавими. Тут поняття, коли тобі буде щось подобатись, я думаю, про нього навіть нема змісту говорити. Ти все життя захочеш якось удосконалюватись, тому що коли ти зупиняєшся, ти деградуєш. Прикол в тому, що робити акцент, наприклад, на одному хумусі, так, він працює, це гарна каша, ну так само ти можеш їсти наш цей горох. Але я не думаю, що тебе буде просто приводити в ейфорію те, що коли ти йдеш гуляти з дівчиною, це тобі буде проводити дискомфорт. А ти знаєш, що бобові дають який дискомфорт. Наприклад, прогулявши з дівчиною, та я не знаю, що на тебе просто хоче бачити на другому побаченні. Тобто це має бути якось в поєднанні. Ти маєш їсти так, щоб твій організм не відчував дискомфорту. І на одному хумусі ви не виїдете. Та, це прикольний продукт, та, це турецький, класний, руками провірений. Люди на ньому тримають форму. Ну, тобто, відносну форму, так? Вони їдять і не товстіють. Ось. Тому не треба просто кидатись на щось одне. Не йшли, наприклад, ягоди годжі, все, ягоди годжі. Ну, маркетологам головне вам щось пихнути такої назви, знаєш, такої екзотичної. От прийшла екзотика, так? Ягоди годжі. Все, вони допомагають. Насправді, коли провели масу досліджень, після того, як пішов цей от потік варг, вибачте мене трішки, зачіскою не дуже. Після цього. Так, секундочку. Значить, пішов потік верх інформації, та всі почали на ягоди годжі, почали з масові тестування. Відповідно, державі, можливо, яка піклується про своїх жителів, стало цікаво, чому саме ягоди годжі мають приймати їхні саме жителі, їхні країни. Ну і багато країн провели дослідження і публічно сказали, ну це просто пуста річ, яка не приносить ніякого результату. І як залишалося повноцінне харчування і активність, так і досі залишається. Тобто в будь-якій країні, які дієти тільки не придумували, найбезпечніше для організму і рекомендація всіх дієтологів – це активність і харчування. Люди хочуть дуже швидко. Це помилка. Тому я думаю, що на рахунок хумусу ви спробуйте, як екзотика. Та я приїжджаю в Іспанію, де коли такі страви пробую, які для мене колись були взагалі ненормальними. Я їм торт з атуну. Торт. От сьогодні ми були в друзів, ми їли торт з атуну. Знаєш, що таке атун? Це тунець. Тунець. Вибачте, зараз буду відповідати на ваші запитання. Секундочку. Для мене це прикольно. Для мене це кайфово щось пробувати нове. Але я не буду їсти цей постійно торт з атуном. Та, атун дуже корисний для здоров'я. Я його їм просто так. Але торт з атуном я не буду постійно їсти. Хоча він теж корисний. Ти розумієш, як я пишу на російській мові? Та, російську я розумію. Ти кращий. Не зважай на них. Так. Вибачте, я там пропустив був запитання. Так. Секундочку. Оп. Так, він заблокований. І тепер... Як мені накачати прес? Дивись. Розширую тебе, в тебе вже присутній прес, ти вже можеш цей прес бачити, відчувати і прощупувати його. Ну, вже при першій стадії ожиріння, якщо в тебе жирове депо знаходиться в животі, я думаю, що ти його не нащупаєш. Але якщо ти досить таки худощавий, маєш маленький животик, в тебе прес вже є. Якщо б не було, тебе би постійно скручувало. Скручувало тебе б постійно назад. Тому що прес тримає, це м'яс-стабілізатор основний, в принципі.
він в тебе появиться. І не потрібно зараз сказати, я хочу, знаю, там якісь вправи або там планку робити, знаю, більшість фітнес-моделей говорять. От робиш це, і в тебе буде прес. Він тебе, по-перше, вже є. Для того, щоб підняти рельєф, тобі потрібно додати ексцентричну фазу. Ексцентрична фаза – це та фаза, яка дозволить тобі локально працювати без використання інерції. Чому я люблю ексцентричну фазу, чому я люблю об'ємну фазу так тренувань? Тому що ці фази ти контролюєш на повній амплітуді себе, своє тіло, а коли ти контролюєш себе, своє тіло, ти можеш контролювати локальний м'яз, яким ти працюєш. І дати на нього певне потрібне навантаження, що в подальшому призведе до чого? Правильного анаболізму, до їхнього росту. Дивись, прес в мене був слабенький ще буквально 2 роки тому. Я його взагалі, я його бачив, типу, під жиром, та, прощупував. Просто в подальшому, коли я пішов на масонабір, я почав, мені довелось піти з екстоморфа, тобто з хардгейнера, я такий дрищик був, довелось пропрацьовувати прес, але я тоді не бачив, відповідно, жиру на животі. Я бачив якісь кубики, вони були такі, не рельєфні. В цей момент дуже важливо вмикати собі ексцентричну фазу, тобто негативну фазу, і бити на рельєф. Не всі вправи з ексцентричною фазою є безпечні, тому спочатку перед стартом твоїх тренувань, чи для набору маси, чи для того, щоб схуднути, ти повинен пройти аналізи, тому що ніхто так не подумає за тебе, як ти сам за себе подумаєш. Бог наділив тебе розумом для того, щоб ти міг піти от подивитися на себе зсередини. Так? Багато людей бояться аналізів, ми це всі знаємо, але навіщо боятись того, що вже є? Тобто, чим раніше ти щось виявиш, тим швидше ти приступиш до змін. В мене було дуже багато періодів, коли я тоді просто тренувався, я тоді палив, алкоголь вживав, так. Періоди, які мене вимикали з адекватності. Тобто я дивився на себе і казав, ще трішки я просто можу не вижити так. Алкоголь, друзі, сигарети, особливо там різних великих брендів, я собі тоді заробляв грошики, міг дозволити Captain Black, там Harvest. І коли я йшов, я відчував от сильні болі в серці, так? Ще якісь штуки відчував додаткові. І вони мене виносили просто. Я не розумів, чого. Але коли прийшов до лікарів, вони мені чітко пояснили, дивись, тебе тут така штука, будеш робити це, буде це, не будеш робити того, не буде це все. Мене це зупинило, і я подивився на себе зсередини. Тобто, що я з собою роблю? Я себе просто гноблю перед самим собою. Чи того ти хочеш? Чи те дасть тобі мотивації жити далі, так, насолоджуватись собою там, чи своїми результатами, я не думаю. Запитання в ефірі. Чому кажуть, що від сала не поправляється? Це жир. Як ви вважаєте, де правда? Дякую. Жир, справді, він досить таки корисний. Кето-дієта. Ви, напевно, всі чули про кето-дієту. Вона побудована саме на жирі. 80% складової кето-дієти – це жир. Правда, ефект такий, що люди, які протестовували цю кето-дієту публічно, тобто влогери, ютубери, які хотіли зробити на глядачах, просто переглядами, так, вони ловлять тренд, просувають його для того, щоб заробити собі бабло. І вони тестували, вони не могли витримати більше 2 днів. Здається, бо ти береш бекон, ти жариш собі жирнющий стейк, ти береш яйце жарене. Але 2 дні вони не могли довше протриматись. Чому? Тому що, справді, жири, вони цінні, вони досить такі калорійні, калораж ти якби отримуєш. Але в людини починається дуже сильна ломка, психологічна ломка і ломка, яка дозволяє тобі не відчувати себе взагалі комфортно. Вони казали, я не живу. Тобто, я не живу, я просто мордуюсь. Так? Це не дієта, хоча тут все якби для ідеального життя, та береш купу жирного собі. Але дивись, ти зразу думаєш, я би пішов в Макдональдс і не ївся. А ні, булочку ти б вже відклав, ти б з'їв саму котлету і, можливо, трішки сиру, бо він теж має жирність. Все, ти б з'їв 1 котлету і сир, а булочки би хотілося. Я так утрирую, так? Цей жир, він насправді, інсулін все розносить, це правда. Потрапляє все куди? Хімічна лабораторія нашого організму. Це печінка, друзі, печінка, яка інколи потрапляє в нас під удар. Ми кажемо, вип'ємо там, деколи друзі, з якими я спілкуюсь, тобто ми з ними тримаємо контакт, і спілкувався раніше, ми з ними випивали дуже багато алкоголю. І у нас були розмови, де ми якби міряли, скільки ми випали. Зараз я дивлюсь на це як на
знущання над самим собою. Дивись, наскільки я себе вбив майже, та? Наскільки я собі дав там по печінці. От. Ці розмови зараз в мене в іншому ракурсі, але тоді ми дуже цим хвалились, хвастались. Так? І наша печінка в цей момент отримує дуже сильне навантаження. Вона майже на 80% стає зайнята тим етилом, який потрапляє з будь-якого алкоголю. Скажете, я п'ю пиво. Ну, якщо ти подивишся, скільки там етилу, етиловий спирт – це та одиниця, яку два ферменти розщепляють твої печінці. Спочатку один, з якого тебе виникає бодун, а потім другий. От. І виходить такий момент, що якщо ти погано харчуєшся, додатково доїдаєш якийсь жир, тобто це дуже погано для організму, оскільки формування, розщеплення тих жирів – це такий процес складний для організму. Це потрібно розуміти. Якщо ти їсиш просто жир, не їсиш вуглеводів, ти будеш худнути. І це дуже-дуже чітка правда. Тому що твій інсулін, він розноситься в печінку, печінка робить тригліцериди, своєрідну енергію, більшість частина з яких буде виходити через потрібне місце. Та, в кожного там, ви знаєте, як і через що виходить. Він не буде засвоювати жирове депо. Але якщо ти будеш споживати, наприклад, той самий бургер, цілий, не викладеш сир, не викладеш, значить, оцей, як то кажуть, цей, котлетку цю, і з'їш разом з булочкою. А тоді ти можеш очікувати приплив жирового депо. Правда, дуже цікаво, чому я їм жир, я не отримую жир. Я тільки з'їдаю якусь булочку, це ж, в принципі, вуглевод, ще й швидкий. Чого це я маю отримати жир, правда? Таке запитання, воно хвилювало багатьох, особливо того, хто придумав кетодієту чувачка. І зараз вчені на його стороні кажуть, що жирова дієта, в принципі, вона є досить таки адекватною, корисною для організму, хоча будь-яка дієта, на мій погляд, не є корисною. От. Тільки є одні але, організм постійно працює на жирах. Тобто він не має чистої глюкози, він працює, переробляючи, значить, цей жир в певну таку суміш, яка дає тобі енергію. І це організму дуже важко. А особливо ті люди, які мають завищений холестерин і переходять на кето-дієту, це більшість людей, які мають першу стадію ожиріння, вони вже, от, здаєш аналізи, та, і ти можеш навіть не ходити до ворожки, побачити в себе завищений холестерин. Я не говорю про виключно поганий, в тебе буде хороший завищений. Ось, і ти будеш отримувати відповідно результати. Ти бачиш, ага, холестерин завищений, значить треба йти на дієту. Дивишся, о, кето-дієта, супер, зараз я на неї зайду, значить, і нормально схудну. Але потім чомусь в тебе стається інсульт або інфаркт. Чого б це так? Ти ж на кетодієту перейшов, там ж корисне харчування. Тут холестерин був завищений. Наприклад, розуміти потрібно те, що я не можу собі дозволити зараз, точніше, я зараз можу, коли в мене процент жиру після 13 внизу, так? Мій холестерин, який присутній, він просто розривається моїм організмом, тому що я зараз, для організму просто як дрищ, я маю відсоток жиру приблизно 9-10. Організму потрібно робити саме ендокринній системі генерувати гормони. Вона й генерує саме з оболонки цих жирів. Тобто холестерин використовується для мого гормону тестостерону. Тобто якщо я не буду споживати, як більшість атлетів нам пишуть, так? Я сушусь ісключительно тільки на білках яйця. Тільки на білках. Я не кушаю жири. Да? Це травматично для твоєї ендокринної системи, особливо, якщо ти натурал. Я розумію, що він собі врядив там капсулу тестостерону, там гормон росту, зверху ще інсуліном це все доправив, та, через яке місце, я не знаю. Йому ендокринна система, в принципі, зараз не так важлива. Йому треба виступити і взяти якусь там медальку, яку потім покаже дітям, скаже, вау, я був чемпіоном. Прикол в тому, що ти отримуєш якесь розуміння. От зараз я, наприклад, можу поїдати дуже багато жирів, тобто для мене кетодієта зараз актуальна. Оскільки мій холестерин буде розправлятися всі місця, куди потрібно, як тільки я його зразу споживаю. Людина, яка прийде з першої стадії ожиріння, вона піде на кетодієту, і з першого дня в неї що може бути? Інсульт або інфаркт. Чому? Ви знаєте. Тому що холестерин, він так працює. Він забиває наші судини. Ось так, друзі. Тому відповів на рахунок жиру. Дякую за запитання. Чудове, насправді, запитання. Пам'ятайте, зараз в нас в клубі з перших чисел ми ще набираємо двох учасників. Я потім в кінці вже трансляції, тим, кому буде цікаво, оголошу. До 50 років вік. Ви спитаєте, чому до 50 років? Ну, більшість людей вже після 50, особливо чоловіки, вже йдуть на гормонозамінну терапію.
Тобто вже вони на певних гормонах. Ну, в Америці, принаймні, така практика є, так? Тобто ті стероїди, які молоді собі 20 років ганяють, так, по крові, то треба, в принципі, десь 40 років чоловікам, які вели такий спосіб життя не дуже активний. Тим, хто мав більш активний, десь 50 років. Тобто наша позиція клубу – тренувати натурально людей, і ми не можемо брати тих, хто вже старше там, за 40, за 50 років, залежно від їх показників. Ось так. Друге запитання. Ростислав. В супах є погані елементи для організму? Дуже люблю. В супах є те, що ви туди дасте. Мене дуже часто запитують в клубі, саме в нашому клубі от, натуральної трансформації тіл, Ростик, я можу з'їсти суп? Я кажу, зараз от з дієтологом дуже часто ми так переписуємось, ділимось інформацією, і дієтолог чисто так пише, каже, ви можете з'їсти суп, можете собі його зробити. Пам'ятайте, він стає швидким вуглеводом, тобто він швидко буде засвоюватись в організму. По-друге, якщо ви робите його на м'ясі, ви будете споживати цей розсіл м'ясний, в м'ясному розсолі що зберігається? А більшість того, щоб мало бути як відходи. А що такі відходи? Те, що тобі не хотілося б утримати в свій організм. Наприклад, даєш свиняче м'ясо, так? А взамін отримуєш додатково так, ще якийсь гормон, яким годували цю свиню. Це вже трошки кепська справа. Тому що якщо ти просто звариш м'ясо і його з'їсиш, звісно, ти аеросол будеш виливати. А зробивши на ньому зупи, ти це споживатимеш. Чи варто це цього? Не знаю. І інгредієнти, які присутні в людей, тобто в кожного свої інгредієнти, тому що залежно, можливо, у когось якась алергія, це все знається дієтологом під час заповнення анкети, коли вступаєте в клуб. Людина отримує чистий список продуктів, з яких вона може робити собі. І от, вона дивиться, робить собі суп, і ми її попереджаємо. Більшість людей відмовляється його робити. По причині того, що він стає швидким вуглеводом, на що піднімається інсулін, а коли інсулін піднімається, і ще є вуглеводи в організмі, ну, пише пропало, як то кажуть. Так, друзяки. Дивіться, ще одна штука, ми дуже любимо солити, ми просто обожнюємо солити. Донедавна, буквально скільки, півтора роки тому, я брав ще отак, насипав десь дві ложки солі морської у воду, розколочував так і випивав. Бо для мене це було якби нормально, я даю натрій хлор організму, значить нервові імпульси будуть класніше проходити, та плюс pH в шлунку буде хороший. Але зараз, от, буквально рік тому, півтора, от в ці моменти, коли я це робив, виходить дослід, де нам говорять, що максимальна кількість – це 1.5 грами. Тобто, рекомендують взагалі не солити жодні продукти. Ти спитаєш, чому так, як 1.5 грами? Ми ж можемо своїх 1.5 грами, це ж майже чайна ложка, там половина її. Привіт, чемпіони, привіт всім, друзі. Виходить так, що більшість продуктів, вони вже солені. І солені не тому, що там входить в рецептуру щось, просто виробники це роблять для того, щоб нам це більше подобалося. Наші рецептори, в нас є тут 5 діляночок, які от дають чутливість. Та цукор, там сіль, ще якась... Ну, ще якісь от такі рецептори, які зразу сприймають от щось різко солоне, щось різко солодке, і ми просто кайфуємо від цього. І вони не можуть собі відмовити, дати нам можливість покайфувати. Вони деколи дають дуже багато всього. І коли ти дуже сильно кайфуєш, ти хочеш що? Правильно, ще. Особливо мене дуже підставили. Ну, точніше, я себе підставив, бо раніше їх купував, я собі вважав, що це просто чіпси для ідеального харчування, та Pringles, я думав, що це, вау, його ж рекламують, коштує він 2 євро, ну, там євро 70 приблизно. Це ж на наші українські гривні приблизно 60 гривень, та, масо-менос. І я такий, о, супер, з'їв собі раз, другий, потім одне шоу, яке відкрило мені очі на глютамат натрію. Я подивився в тих чіпсах зараз глютамат натрію. А це, щоб ви розуміли, це не сіль. Це цей наркотик, який впливає прямо там, де впливають інші наркотичні засоби. Тобто, провели дослідження, що споживали люди наркотики, так, і споживали люди оцей глютамат натрію. І одна частина мозку, яка відповідає за наше з вами задоволення, активовувалась постійно. Чому це? Привіт! Привіт, Нері. Грація, спорт, тодо. Джулія, ола, кеталь, кетоасис. Виходить так, що нами маніпулюють. Маніпулюючи, знаєте як? Додаючи, наприклад, багато солі в ті продукти, де ми не очікуємо.
Сіль, цукор в хлібі – це просто. Там інколи 50% може бути всього соленого і цукрованого. Я маю на увазі ще крохмал як цукор, так, як швидкий вуглевод. Якщо ми не будемо розвиватись, не будемо себе не давати обманути, а щоб не давати себе обманути, не потрібно слухати там блогерів, так? Потрібно просто почути якусь річ, занотувати собі. Наприклад, я не купую продукти з глютамат натрієм, все. Приходиш в магазин, та нехай на тебе будуть дивитись люди, що ти якийсь там необачний, що ти там педант якийсь там, ну, можуть говорити будь-що, але ти піклуєшся про себе. Тобто ти дивишся, ага, цей продукт має глютамат натрію, ага. Значить, має, відкладаємо. Цей продукт немає, супер, він немає, класно. Але давай ще подивимось на сіль і на вуглеводи. Дивишся, я коли подивився, скільки має вуглеводів простий Несквік, я завжди дружині його купував ще раніше. Якщо не помиляюсь, 80 грам цукру. 80 грам. Я просто вибачаюсь, навіщо мені 100 грам з'ївши, отримати 80 грам цукру. 80. Джулія Міранду, Летві. О, ке міра серія. Це наші друзі з Іспанії. От, молодці. В принципі, все говорив правильно. Здоровий нужно беречь, не переживай, все окей. Молодці. Молодці, що ви піклуєтесь про своє здоров'я. Прикол в тому, що нас будуть якомога більше намагатися обманути. Я дивився нещодавно одне шоу з 2012 року, і там якраз тільки починали оці всі супермаркети розповзатись, та? І один чоловік сказав дуже чітку річ. Він каже, дивись, є супермаркет, і він має маркетологів. Маркетологи розуміють, що зараз рівень життя низький, тобто середня там зарплата в Україні в нас, та? Ну, 7 тисяч гривень, так, приблизно. Людина, заробивши 7 тисяч гривень, вона піде в магазин, і вона буде педантично інколи навіть дуже прискіпливо брати по низьким цінам і більш-менш кращу якість, так? Тобто дешевші продукти, вони все-таки продаються масово. І маркетолог, який отримує комісійні, йому буде цікаво продати людям, в принципі, якийсь продукт, навіть якщо це буде масло на пальмовій олії. Тобто гроші інколи отак закривають людям повністю совість. Якщо не ми самі будемо дивитись, тоді споживання всіх продуктів, які є довкола, які нам хочуть нав'язати, буде критичним. Ми навіть можемо от зараз подивитись на будь-який продукт і побачити, що там всюди хімічить. Правда? Ти скажеш, блін, а що тут їсти? Ну, нема що тут їсти. Там хімічить, там глютамат, там сіль, там цукор. Я замахався вже, ті, блін, блогери по здоровому харчуванню мене задовбали. Я тебе розчарую, бо їсти є насправді багато чого. Тільки воно не завжди може бути смачним. Жаль тільки, що в магазинах зараз без глютамату та пальмової олії продуктів не знайти. Можна знайти, особливо, якщо дуже-дуже педантично пошукати. Є зараз магазини, дуже популярні з біопродуктами. Але, на жаль, та якість, яка, наприклад, в біопродуктах в Іспанії чи в Германії, тобто це продукти в 2-3 рази дорожчі, але ти, коли приходиш в цей магазин, ти купуєш реально продукти, які, по-перше, от, зернові, так? Ми можемо купити крупу, і якщо вона була біля дороги, вона зібрала купу небезпечних металів. Тобто, якщо її вирощували. А де в нас поля переважно знаходяться? Ну, серед трас, правда? Ось. А там продають, типу, десь в горах, значить, вона виростає, значить, тобі її привозять, вона тут еко, все. Ти скажеш, чому саме от в Іспанії, в Германії дуже добре, так? Біопродукти перевірені, а у нас ні. Тому що власнику не вигідно тебе обманювати. Якщо він тебе раз обманить, він не зможе постачати ці продукти на ринок, і, по-друге, він буде мати штраф, за який будуть платити ще його діти, і правнуки, пра-пра-пра-пра. Тобто тут, якщо мульта, то мульта в мільйонах євро. Я думаю, йому не буде цікаво. Йому краще буде все-таки або закрити бізнес, або бути чесним. У нас ж таких штрафів немає. Заплатити 2-3 тисячі гривень людям просто в Україні штрафу, знаєш, це так посміятись над нами, з одного боку. Я сам як виготовник продуктів, тобто я реалізовував продукти, раніше в мене було 3 магазини з колготками. Та, я продавав колготки, в мене було 3 продавці, вони реалізовували це. Але я старався брати продукцію максимально якісну. І парадокс, максимально якісну продукцію купляли більш-менш забезпечені люди. А більшість хотіли дешевше. Тобто від нас залежало, що ми купуємо. Більшість людей хотіли щось дешевше. Не завжди
те, що дорожче, краще, але не завжди те, що дешевше, воно є безпечним. Тому завжди будьте обачні, просто для себе. Перевіряйте, чи є глютамат натрію, чи велика кількість солі. Наприклад, нещодавно я дуже часто викладаю в сторіс різні штуки. Ставлю там опитування, деякі люди мені ще просто в дірік щось там скребуть. І показав ялене м'ясо. Це хамон. Іспанський хамон – це така свиня, от його нога свині, так? Вона там замариновується, я не знаю, які там з нею роблять процедури. І фішка в тому, що та свиня, вона дуже має багато солі. Особливо це м'ясо 5 грам на 100 грам. Тобто я, з'їдаючи 100 грам, півпачечки цього, значить, м'яса, отримую 5 грам солі. А норма – 1,5 грами. До речі, знаєте, скільки виявили в середньому ми споживаємо солі зараз? На людину. 10-12 грам. А сіль має ефект який? Хто знає, який ефект має сіль? Друзі, вибачте, я вип'ю кавусю. У нас зараз без 20-10, у вас же без 20-11 чемпіони. Але прикольно, вечором спокійно, ніхто не шумить. Ті от люди, які реально зараз в темі, вони залишаються, можна з ними поговорити, кому потрібно ще подивитися собі в записі. Давайте я забіжу наперед і скажу все-таки відповідь на запитання. Ми споживаємо 10-12 грам солі, і це, вона працює в більшості випадків як ефект накопичення. Ви, напевно, знаєте, що таке брати обтягуючі шкарпетки, і вони обтягують ногу, і там лишається потім, коли ви знімаєте слід. Це робота лімфатичної системи, а саме затримки води. Ось це робиться з допомогою солі. Людина може за декілька днів, за два дні набрати до 10 кілограм. Тобто ти і я, споживаючи сіль дуже часто, можемо набрати до 10 кілограм. Уявляєш собі? Тому що затримається вода плюс сама сіль, вона буде притягувати воду, тому що є баланс, сольовий баланс в нашому організмі. Так, чомусь не можу знайти. О. Супер. Друзі, а хто дивиться, як мене чути? У нас зараз так, глядач присутній. І завтра точно наберу, просто багато роботи. Добре. Супер. Запитання номер 3. Картоплю на дієті можна їсти? Скільки приблизно? Ну, картопля взагалі, вона досить таки корисна для нашого організму, бо має багато мікронутрієнтів, які, в принципі, засвоюються нашим організмом. Дехто каже, я не буду брати кальцій з молочних продуктів, я буду їсти кальцій аптечний. А те, що він залишається, заштопорюється в нирках, те, що він не засвоюється нашим організмом, а десь там застрягає у нас, в принципі, ніхто не задумається. Але виробникам, та блін, будь ласка, ось тобі кальцій, купуй його та й заганяй собі, ти ж будеш мати міцні кістки. Ну, в принципі, після того в тебе ще будуть міцні нирки. Ну, твердіші, принаймні. От. А якщо ти будеш споживати, наприклад, картоплю, от просто, як продукт, там мікронутрієнти, які просто засвоюються в організму, уявляєш собі. Тільки якщо ти зробиш на них патату фріту, та? Що таке патата фріта? Кидаєш, значить, в олію розжарену, вони набирають жиру, стають вуглеводом швидкого приготування, ну, тобто швидкого засвоєння. І ти отримуєш купу енергії, яка потім переходить тобі в жирове депо. Чи того ти хочеш? Ні. Якщо ти хочеш корисну картоплю поїсти, подивись в моїх історіях. Мені дружина так готує, слава Богу, у нас дуже смачно. Тільки не лий олії так, як ми лиємо, тому що зараз в мене понижений холестерин, тому що я зараз дрищик, та, я сухий, в мене 9%, 9,5%, я собі можу дозволити трішки більше їсти жиру. Якщо ти такий самий дрищик, як я, будь ласка, ти можеш їсти так само олії, так, але не бажано. Ось. Тому береш картопельку, запікаєш її, звари собі її, тоді вона зберігає свою цінність. А якщо ти залиєш просто її в олію, вона тобі зажариться як картопля фрі. Ти що скажеш? Вибачай, друже, якщо тобі не подобається, я не знаю, що з нею робити. Я прийшов від друзів, сполоснув голову, мені так добре. От. От так. А на рахунок картоплі ти можеш мати з неї максимальну цінність, якщо ти не будеш брати її жарити.
чувак був знайомий, йому прийшли до нього в гості, він каже, чекайте секунду, я тут зараз потренуюся, і після того що робить? Він бере собі картоплю фрі жарить, ну, поїв її, потім каже, і салатом закусив, щоб легше зайшла, і водою запив. Я кажу, а на що ти тоді тренувався перед тим? Він каже, ну, просто це звичка, я люблю фітнес, і тим більше до мене прийшли фітнес-люди, там із дружиною зійшли в гості. Я кажу, ну да, в принципі. Але з боку я ж розумію, що він любить пожерти, він товстенький. І десь його звички не тільки в тому, що він любить тренуватися, а звичка в тому, що він любить собі взяти, от чому б не закинути в духовку та й піти до нас. Ні, він закинув, поки наріже, поки пожарить. Ну і економія часу, коли ти закидаєш в духовку, духовка все з ним зробить, ти тільки виймаєш і їсиш. Все. Картоплі в такому стані можна їсти. Отримаєш дуже багато цінного. Та буде крохмал. Буде трішки, але це вуглеводи, нам вуглеводи потрібні. Твоя норма, я тобі норми не скажу зараз, тому що кожна людина має специфічне сприйняття вуглеводів. Наприклад, в середньому кажуть 1 грам на кілограм, щоб тримати свою норму. Тобто важиш 130 кілограм, їсиш 130 грам. В нашому випадку дієтолог кожного разу маніпулює як білками, так жирами, так і вуглеводами, і люди отримують результат. Вчора Андрійко, наш учасник клубу натуральної трансформації тіл, написав, каже, я скинув 7 кілограм, оздоровився, він завжди пульс контролював, в нього ще пульс спав. Ну, це нормальне явище, коли людина з ожирінням, наприклад, в неї потім осідає пульс, стає більш нормальним. Чому? Тому що вестеральний жир, який є всередині, між органами, він починає теж таяти. Не тільки твій білий жир, який знаходиться в тебе на пузі і тебе нервує, та? Починає танути той жир, який давив на твої нирки, на твій шлунок, на печінку. А коли щось стискає, відповідно, немає нормального кровотоку. Як немає нормального кровотоку, чого не буде? Правильно, поживних речовин, гемоглобіну, так твої органи теж хочуть кисню отримати трішки, розумієш? І виходить так, що ти давиш на них, вони кричать твоєму мозку, дай нам більше тиску, ми не можемо отримати повноцінних речовин. Піднімається тиск, ті люди, які виступають за там, індекс 26, тобто стоять з першої стадії ожиріння, отримують не тільки задишку, а плюс ще й постійне підвищення навіть в спокійному стані тиску. Тобто їхній пульс просто зашкалює. А так він поступово знижується. І от Андрійко так написав вчора від душі, каже, я і скинув вагу, і не відчував жодного разу голоду, в мене ще й впав пульс. І так на душі приємно, знаєш, коли люди це цінують, вони це відслідковують, тому що не факт в тому, от мені не подобається, коли людина скидає дуже швидко. Це легкий шлях знову все повернути. У нас людина навіть з стадії ожиріння йде дуже повільно. Інколи я навіть радію, коли людина перші 2 тижні нічого не скидує. Бо потім вона розуміє, що вже кожен кілограм, який сповзає, це його праця. Це його праця, друзі. Ось так. О, тут вже знайомляться. 4-те запитання. З якого віку переходити на гормонально замінюючу терапію? З якого віку? Просто здаєте тестостерон, якщо ви чоловік. Просто приходите в лікарню і здаєте аналізи на кількість тестостерону. Найкраще зробити його декілька разів. Та буде дорого, та вдарить по кишені, та твоя жінка тебе вижне з хати, та може говорити, що хочеш, це відмазки. Здаєш, значить, ці гормони тестостерону. Бачиш середній показник, тому що там, наприклад, 5 моль може бути в тебе там зранку, та? Або, наприклад, зранку може бути 7 моль, а там в обід може бути 5, тому що є пікові виділення. В кожному організмі вони якось працюють по біологічному ритмі. Якщо ти зробиш один раз, ти можеш помилитися і непотрібний час піти на цю терапію і отримувати ті дози гормону і забити свою ендокринку, хоча в тебе вона була просто в ідеальному стані. Але якщо ти раз тільки підсів, тобто тобі вже буде потрібно постійно проходити цю терапію. На рахунок пауз я тому сильно не розбираю, що там їх потрібно робити. Це все прописує тобі лікар. Тобто я, чи там дієтолог, чи це ще якийсь інший тренер, тобі не має права прописувати стероїдні терапії. Тому що це заборонено законом. І це є своєрідний наркотик, тому що люди на це підсідають. Вони отримали якийсь результат, та цей результат був закритим кутом, тобто вони обійшли кут, їм стало легше. Вони здобули легку перемогу, та накачали м'язи, там, чи стали більш здоровішими. Але ця перемога так само, як прийшла, так само і піде. В кожного з нас є свій час. І дякувати Богу, якщо кожен з нас
проживає його так, як він хоче в душі, всередині. Бо деколи ми хочемо все дуже швидко і робимо не по совісті. Виходжу в ефір. Я чесно скажу вам, що кожних вихідних, але чесно зразу скажу, що я це збрехав тільки що. Все виходить по ситуації. Тобто, якщо я маю час вільний, от як зараз я прийшов, у мене було натхнення, я вийшов і поговорив з вами. Якщо, наприклад, на вихідних я дуже заклопотаний, у мене якісь справи чи поїздки, я не можу виходити в ефір. Тому що, по-перше, я не хочу себе якось заводити ще в якийсь шум, так? Тому що це от потребує енергії, це віддається енергія, тому що ти відповідаєш, ти ділишся, це емоційне пережиття. Я думаю, що кожних вихідних, але найкраще дивитись в сторіс, я буду там викладувати вже, коли будуть наступні трансляції. Я вже хочу цю практику ввести, щоб людям було зручніше. На добраніч вам. На добраніч. Гарно поспати. Так, і п'яте запитання. На сьогодні воно буде останнє. Списку запитань багато не виписував. І ще от будуть декілька відповідей з Директу. Люди прямо написали сьогодні, чому саме появилася трансляція. Скільки раз їсти у день, щоб схуднути, чи краще менше? Дивіться, найкраще зробити так, щоб в день у вас було зранку кількість вуглеводів, довгих вуглеводів піднята, так, щоб вона була максимально адекватна, але не зразу після сну. Чому не зразу після сну? Добраніч. Тому що ви стаєте зранку, у вас йдуть пікові гормони. Хлопці знають, яким признакам можна виявити пік гормону тестостерону. Та? І їхні там, дівчата, дружини, які з ними разом поруч прокидаються, вони можуть деколи це помічати. Так? В ці моменти дуже важко зрозуміти. Цей тестостерон, він працює анаболічно для вас. Тобто він робить синтез білка, він працює. Тобто це ваш ритм, коли у вас появляється велика кількість гормону. І от більшості людей, які працюють, качаються натурально, це дуже важливо. Для тих, хто собі там колить вправе в ліве плече, в сідниці, та якісь там гормони, їм це не буде цікаво. Вони вийдуть з цієї трансляції, закриють. А ті, хто натурально тримаються, та, їм буде дуже актуально. Просто мега актуально оці ритми використовувати для свого організму. Що я маю на увазі? Півгодини після того, як ви проснулись, попийте воду там, максимально, каву випийте. На каву інсулін не піднімається, там 0,02 грама вуглів виходить з неї. Все, випили каву собі, посиділи. Якщо ви дуже зайнята людина, ви кудись зразу поспішаєте, візьміть з собою перекус, зробіть перший білковий захід, через півгодини вже нормальний перекус, тобто повноцінний перекус, в якому будуть вуглеводи. Чому так? Тому що інсулін, який піднімається на вуглі, він трішки змінює все, він починає вас активовувати. І чому важливо поїсти білки? Так? Піднімається ще кортизол, такий гормон у нас є. Він катаболічний гормон в більшості випадків, тобто він руйнує все довкола, тобто щоб отримати нам енергію, так? Щоб ми зранку стали і були бадьорими. Не завжди так виходить бути бадьорими, правда? Деколи просинаєшся, ти просто такий ніякий, не хочеться нічого робити. В цей момент поїсиш, тебе енергія приходить, і ти автоматично стаєш якби такий рухливий, так живчиком, але через деякий час. Це не тому, що ти сова там, чи ти бджілка, чи ще хтось, люди себе по-різному називаються, тому що в тебе є певні цикли гормонів. Якщо ти не будеш контролювати своє харчування, не потрапляти хоча б в меншу частину, хоча б з похибкою півгодини в ці гормональні цикли, тобто з харчуванням там, чи ще чимось, а ти будеш отримувати такі дисбаланси. Тобто ти мав би проснутися, там, бути потім бадьорі через деякий час, а тут ти ходиш цілий день, аж в першій ночі тебе проковбашує, і ти кажеш, блін, та я сова, я би ще поспав до першої. Ні, це не так. От з гормонами треба буде подивитись детальніше, подумати, як тобі краще це зробити. Тому їсти багато разів не потрібно. У нас учасники клубу сексуальних тіл мають три прийоми їжі. Три. Худнуть, набирають. На трьох прийомах. Три. Три. Просто. Нічого тут важкого немає. Просто там ще мають бути перекуси. Там має бути все повноцінно прораховано тобі. Щоб ти отримував не тільки білки, не тільки жири. Тобто насичені жирні кислоти чи насичені, так? Не тільки амінокислоти, тобто з білків. Не тільки клітковину. Не лише там вітамінні продукти, так? А ти отримував все в повноцінному складі. Деякі продукти важко поєднати для організму. Наприклад, білок з вуглеводами, він реально дуже туго заходить. Тому що інсулін піднімається на білок більше, ніж на вуглеводи. Але якщо тільки потрапляють туди вуглеводи, починається зворотній процес. Чомусь формується жирове депо.
Інсулін піднявся, та з білка нічого не буде, глюконеогенез, енергія, але потім буде в тебе з тих вуглеводів, які прийшли, вони в печінці стають як запас, формувати жирове депо, і потім ти себе зранку мацаєш, там, ну, там, через тиждень-два, якщо після такого харчування. А ти бачиш зайвий жир. Чому? Тому що ти не потрапляєш в певну таку... певний такий прийом їжі, який буде для тебе корисним. Тобто, старайся якось відділяти трішки вуглеводи від білкових продуктів. Споживаєш тверді сорти вуглеводів, так, там, гречка, вівсяночка. Чому тобі не з'їсти їх салатом? Ми любимо, звісно, принести там порції м'ясу, макарони твердих сортів, бо ти худнеш. Плюс там компот з цукром, салат, ти все з'їдаєш, ну, відповідно, ця енергія, вона не буде тобі вся потрібна. На аргінін і на ліцин, якщо не помиляюсь, піднімається найбільший гормон інсулін. А цей інсулін – це анаболічний гормон, це дуже класний гормон, дякувати Богу за нього, бо люди, які його не мають, вони мають діабет. І цей гормон починає розносити тобі по твоїх клітинах. А саме найбільше хочуть їсти завжди які клітини? Правильно, адіпоцити, жирові клітини. Бо вони кажуть, давай мені, хазяїн, мені, я буду тебе потім забезпечувати енергією, давай мені, для тебе я товариш, неси мені. А якщо в тебе тим більше інсулінова чутливість занижена, коли ти споживав дуже багато глюкози перед тим, але ти вже вирішив худнути, так? Ти виходить, маєш замкнуте коло тих клітин, а саме м'язевих клітин, інших органів, інсулінову чутливість закриту. Тобто альфа-рецептори, вони закриті, бета-рецептори, які віддають, відкриті. Що це виходить? Виходить тоді, що тільки адіпоцити, вони відкриті, раді бачити твій жир. І ти стаєш жирнішим. Добрий вечір. Як набрати м'язову масу? Скільки вже займаюсь? Видно результат, але не так, як хотілося. Є три моменти, де може бути косяк. Сон, харчування або тренування. По набору, якщо ви бачите рельєф, яка вага у вас і який ріст? Яка вага, який ріст? А, що за повідомлення мені прийшли у приват? 83 і 186. Ну, в принципі, вага в межах норми. А є пузо, жирок присутній. Якщо взяти так, от пощупати себе, який десь об'єм можна взяти отак? В зоні жирового депо більшості людей, це біля пупка. Отак візьміть і пощупайте, який приблизно жир там присутній. Прийшло мені повідомлення, хлопець хоче, щоб я йому написав певну програму, та, якусь, яка його врятує, бо він має там за певний час набрати якусь м'язову масу. Я хочу сказати, що таких немає. Тобто програм, які тобі швидко дозволять набрати м'язову масу. Дуже боляче, що такі люди, вони дивляться на блогерів, які використовують гормони, які використовують темну сторону фармакології, так? І вони пишуть, дивись, я там за місяць маю от на такому-то от препараті такі-то результати. Просто більшість блогерів, яких от ти зараз дивишся, так, ти можеш подивитися за них через 5 років. Сам слідкую за одним Дмитром, він росіянин. Він мав терапію таку 2013-му. Форма ідеальна, класна, мені подобається. Роздуті дельти, гарний біцепс, та, гарний грудний, тобто вузька талія, все, що мріємо. Тобто, мріє кожна людина, там, дівчата мріють бачити таких хлопців біля себе. От. Але вже в 2017-му він зняв відео «Покаяння» називається. Привіт, добрий вечір, перепрошую, що відволікаю. Так, це Андрійко написав. Ось, і він мав відео «Покаяння», де пішов здавати гормон тестостерон. Йому лікар каже, в тебе там буквально 4 молі, так, на, ну, 4 моль на кілограм, якщо не помиляюсь, там. Це дуже понижений показник в нормі, там 5, це вже мінімум, так, норма 7, 8, ну, краще біля 20, бачите, молоді хлопці 18 років можуть мати там 22, 21, моль на літр, там, мілі моль на літр, от, вибачаюсь, на кілограм. І ось виходить так, що він зняв відео «Покаяння», але більшість людей це відео можуть не дивитися, так, вони дивляться на це, як він був до того класний, як він був підкачаний, як в нього були дельти. І він на тому відео реально плакав, він казав, блін, знав би я це раніше, я би цього не робив. Тому що
Слава Богу, там в нього є сім'я, я не знаю, чи є діти, чи немає. Але він просто ридав і казав, що він більше такого не хоче робити. І питав лікаря, як мені вийти з того, як мені врятувати себе. Форма в нього вже не та, що була, звісно. Тому що якщо ти виходиш потім, навіть після того, як ти після курсової терапії сидиш, м'язи втрачаються. Тому що це надуте все. Це не то, що твій організм сам будував, це він побудував на штучних якихось, знаєш, елементах. І це все треба деколи йому скидувати терміново, тому що це йому не потрібне. Він не пам'ятає того, що він це робив. Тобто виходить така заманушка, що він не пам'ятає того, що він це робив, і плюс ще ендокринка просідає. Тобто твої гормони починають плакати. Тому що організму не треба більше твоїх гормонів виробляти, бо в нього в крові дуже багато гормонів. Наприклад, він заливає собі кубики тесту, і організм дивиться, блін, стільки тестостерону в крові, та я не буду більше виробляти. І все, і ти отримуєш своєрідну залежність таку. Якщо ти не поновиш цей гормон, ти втратиш м'язи. Поновити хочеться? Хочеться. Дорого? Дорого. Пройти повноцінні аналізи, як роблять це бодібілдери, тобі не вийде. Але дивитися на їхні блоги, дивитися, як в них все круто, тобто як вони там заробляють на цьому грошики, як вони пишуть тобі програми тренувань. Тобто це виглядає дуже прикольно. Вони мають право писати програми, тому що вони мають досвід у цьому. А дуже погано, коли вони пишуть програми з додаванням якихось поганих штук. Не знаю, чи перехворів, чи ні. Завтра побачу, сьогодні просто був дуже активний день. Слава Богу за нього. 83 кілограми, 186 сантиметрів, 3-4. Ну, та немає великої прослойки. Для твоєї ваги, в принципі, м'язовий корсет мав бути хорошим. У мене просто така вага зараз при твоєму рості. Розумієш? Можеш подивитися десь перед останнє фото в моєму сторіс. Це форма, яка зараз є актуальна в мене. Тобто, якщо в мене такий ріст, як в тебе, вага така, як в тебе, прослойка жиру в мене приблизно сантиметр десь там. В тебе трішки більше жирку. Ну, ти маєш непогано виглядати. Якщо хочеш, напиши мені у приват, подивимось, що ти по фото покажеш. Якщо хочеш, то ми можемо, зараз розкажу, що набираємо в клуб натуральні трансформації. Двох учасників, не старше 40 років, тобто це може бути або жінка, або чоловік. Краще, звісно, чоловіки, тому що з ними якось нам простіше працювати. Бо зараз тренер по жінкам повністю зайнятий. Напишеш, просто скинеш фото, подивимось, що в тебе там як. Ось, на рахунок того, що ви хочете швидко трансформуватись, ну, ви швидко жир не набираєте. Дехто каже, блін, я так швидко розжирів, твій організм максимально може набрати 100 грам жиру в день. Тобто, в чистому жирі. Да? От, якщо ти будеш перевищувати калораж, десь за 8 тисяч калорій. 100 грам відкладається. Та 10 днів – це кілограм. Але ти стільки не їсиш кожного дня. Тобто, одне застілля не зробить тебе жирним. Одне застілля не зробить. Тому і парадокс. Більшість людей думають, все, я наївся сьогодні, от їв торт, там то, їв то, їв багато калорій з'їв, все, буду жирним. Ти просто маєш звичку в ті моменти, коли ти не слідкуєш за своїм харчуванням, навіть споживати деколи більше. Прикол в тому, що слідкуєш, наприклад, приходить жіночка, та? Або молода пара приходить от в кафе, де ти їш, п'єш каву, там, що хочеш, то робиш. Вони, і так дивишся з ними, та? Що вони будуть робити? Хлопець бере собі там рис, значить, ризотті, бере там, ну вже нехай буде оцей білок, та, там м'яско собі кидає. Плюс бере, кидає там салатик якийсь. Нормально, така порція, здорова, така велика. А дівчина така збоку, типу, та я на дієті, знаєш, ні. Та давай тортик і сочок фреш вип'ю. І приносить, значить, їй такий маленький шматочок тортика і фреш. Вона така довольна, що не їсть багато калорій, вона схудне. Вау, класно, всі хлопаються, такі довкола веселі, біля неї, ну, їй так здається. Але по калоріях цей тортик з тим фрешем набагато більший, набагато вищий, чим блюдо цього хлопця. І друге, западло, яке її чекаєш, вона стане голодна через майже 30 хвилин відрахувати, після того, як вона з'їдає, в неї падає цукор, тому що інсулін, якщо в неї немає преддіабетного стану, цукор в неї піднімається, потім опускається за рахунок інсуліну. І вона стає голодна. А хлопець поїв, має велику калорійність. Так, в принципі, ця калорійність нормальна, але йому хватить на 2-3 години. А їй хватить на півгодини. Парадокс в тому, що не завжди в кількості. Психологічно ми собі розуміємо, ми з'їли мало, але в принципі в калоріях, якщо перевести, ми з'їли багато. Не попадайте на цю пастку і не потрібно вам спішити кудись щось худнути. Тобто, якщо ти будеш дивитись мене, друже, я не пам'ятаю твого імені,
з Діректу. Не потрібно тобі просто поспішати з набором маси, тому що ти попадеш в лапи тих людей, які тобі захочуть допомогти, швидко набрати масу. А таких, повір, достатньо. Ти їм заплатиш, вони тобі щось пропишуть. Але на емоціях все зробити, от коли хочеш дуже швидко, інколи виходить на емоціях. Знаєш, скільки разів я робив щось на емоціях? Це виходило швидко, можливо, це виходило і якісно, але недовговічно. На жаль. Ось так. На рахунок саме натуральної трансформації тіл нам, ну, як не вистачає, нам недобір ще двох учасників, так? Тому ті, хто будуть бачити цю трансляцію у записі там, чи десь в інших місцях, для них буде плюс подарунок один місяць. У нас є програма на один місяць попробувати, як ми працюємо. І є програма на 5 місяців зразу, якщо ти хочеш, якщо ти нам довіряєш, з гарантією результату і з гарантією повернення коштів. Тобто людина платить там зараз 3600, якщо я не помиляюсь, вхід на 5 місяців. То у вас буде знижка, ви отримаєте 2993 гривні, плюс ви отримаєте плюс один місяць, тобто ми будемо вас вести 6 місяців до результату з гарантією. Якщо ви не отримаєте результат, я сам вам переводжу гроші на картку. Умова того, щоб ви дотримувалися всіх наших рекомендацій поступових. Якщо будуть з вашої сторони порушення, відповідно гарантія анульовується. Тобто це вигідно всім, хто приходить. Тобто вони бачать, що ми чесні з ними, і вони бачать, що ми готові їм допомогти. А готовність допомогти, ну, в більшості випадків, це рідкість в нашому суспільстві. І я хочу, щоб це не було на словах. А щоб це не було на словах, ми даємо гарантію повернення коштів. Ось так. Тому ті, хто прийдуть, ви знаєте, ваш бонус такий, знижка майже 600 гривень, а прихід один місяць, тобто ми ведемо 6 місяців, а не 5 місяців. І третє, ви отримуєте повноцінну гарантію повернення тих учасників, навіть які приходять з повною вартістю, вони теж це отримують, і ви теж це отримуєте не при повній вартості. Тобто та сума, яку ви заплатите, вона може повернутися, якщо ви не отримаєте результат за цей період часу, той, який ми заплануємо. Я бачу це справедливою схемою і... Кожен бачить, що це по-своєму. Так. В когось, можливо, немає грошей, в когось є гроші. Завжди дивіться по своїх можливостях. Не женіться. Можливо, хтось має гарну форму і хоче ще класнішу. Не потрібно бігати за нею. Візьміть, просто подивіться на себе зараз і подякуйте за те, що ви зараз маєте. Просто удосконалюйте це, і все у вас буде окей. Ось, я відповів, все зсередини сказав. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть у Direct. Я маю ще багато запитань, тільки сьогодні я не буду їх висвітлювати детально. П'ятік обіцяв відповів, з Директу відповів, пропозицію сказав. Дуже дякую всім, хто був на трансляції, ви прикольні. Вже трішки пізно, в Україні у нас 11-та година, люди трошки дормір, сплять, як то кажуть, по-іспанськи. Тому гарного вам вечора, на добраніч, і любіть себе такими, як ви є. Па-па!